Всім доброго Всім дня. привіт. Так, хотіла би вам представити наших викладачів з англійської мови Назар та Софія. Вони будуть з вами займатися, проводити English Mentoring Session. Всі питання, які у вас з'являються, як завжди, задаємо в чаті. Ті питання, які будуть стосуватися безпосередньо теми презентації, я буду задавати викладачам, вони будуть давати на них відповідь. І якщо є якісь питання, на які можна буде відповісти в кінці, я їх буду збирати і задавати в кінці. Не забуваємо, що всі питання, які вас цікавлять, можна задати, натиснувши кнопку «Дополнительне» – «Чат». Будь ласка, Назар, Софія, вам слово. Всім привіт, дякую за представлення. Тож ми зразу почнемо. Ми б хотіли почати спочатку з декількох дієслів. Ці дієслова дуже часто використовуються і трапляються в роботі з комп'ютерами. Ми їх поділили на деякі пари. Перше – це to paste, що означає вставити. І друге – це to copy, що означає копіювати. Оці відомі гарячі клавіші Ctrl-V і Ctrl-C – це якраз вони. Тут на слайді ви бачите, ми обрамлили, де використовуються ці дієслова в комп'ютері, тобто коли ви вставляєте якийсь текст або копіюєте. Наступні два слова – це to delete – видалити, і to create – створювати або створити. Ще раз представимо. Видаляєте, ще відома кнопочка delete на всіх комп'ютерах є, і також to create – створити, створювати. Створити, наприклад, додаткову папку, ярлик, якийсь документ і так далі. Далі це слова to connect – під'єднатися, або підключитися також. І to disconnect – це його антонім – від'єднатися або відключитися. Застосовуються слова при роботі з комп'ютером, зазвичай, якщо ви підключаєте якийсь або новий девайс, новий пристрій, або ось, як тут на картинках видно, це Wi-Fi мереж. Так, наступні пари слів – це to download, це завантажувати. Хочемо зазначити, що це саме з веб-ресурсу. Синонімом є скачати, таким сленгом скажімо. Тобто це будь-які дії з завантажуванням або якихось додатків або картинок з інтернету або чого. Антонім – це to cancel, тобто відмінити, скасувати якусь будь-яку дію, яку ви проводите в онлайні на веб-сторінках. Далі. Зараз. Device – це пристрій або так само девайс. Це будь-які електронні пристрої, які є. Один із них – це лептоп, ноутбук, так. Кейбл – це кабель, тут, по суті, це досить просто, так само, як з наступним словом порт, роз'єм або так само порт. Так. Далі це слово «бак». В принципі, в українській мові ми так само застосовуємо це слово як просто баг, збій або якась помилка в роботі якоїсь програми. Ну, всі знають, дослівний переклад слова баг – це жук. Всі знають цю історію, коли були створені перші комп'ютери. Відбулася якась помилка в комп'ютері, і коли розібрали комп'ютер, зрозуміло, що там був жук всередині. Від цього і всі наступні помилки називалися багом. Наступне слово – це слово «спам». Переклад точно такий самий, це з англійської мови слово взято. Це масова розсилка якихось рекламок, дуже часто вони на імейли саме приходять. І ось у нас є вирізка, це з Gmail, там є окрема папочка, куди Gmail сам відсортовує всю непотрібну спамову інформацію. Наступне слово – це «app». Додаток, наприклад, додаток «Дія», «App» – це скорочення слова «application». Слово застосовується для будь-яких
додатків на смартфонах, всяких програмах. Оце, власне, для смартфон-девайсів. Наступне слово – це слово data, що означає інформація або дані. І наступне слово – це database, база даних. Тобто від слова data – якась інформація, і base – як база в основному. Тобто воно теж має декілька значень, як і в українській мові, база, тобто це може бути база даних, і якась база більш як приміщення, допустимо. Спрядшит – це електронна таблиця, це будь-яка таблиця, в основному екселівська, але може бути і на інших програмах. Не знаю, що ще додати, думаю, цього достатньо. Скріншот – це скріншот, як ми його називаємо, або знімок екрану з веб-пристрою. Воно, по суті, так і пишеться, як скрін, тобто екран, і шот – це знімок. Хочу зазначити, що це саме не камерою знято, а як це називається, екран. І алгоритм – це алгоритм, набір інструкцій або якийсь план дій щодо будь-якої дії. Хочемо зазначити, що вживання порядку літер є дуже важливим, тому що, наприклад, взяти слово «спам», якщо змінити одну букву, то вже міняється значення слова, тому треба на це звертати увагу. Так, як нам зазначили, що тут дуже багато початківських англійської мови, ми хотіли заново проговорити всі слова. В англійській мові слова не завжди читаються так само, як вони пишуться. Ну, як Софія зазначила, від зміни однієї букви кардинально змінюється значення слова, тому ми ще раз проговоримо слова. Також в Google перекладачі, якщо ви будете перекладати слово, там є його озвучення, і для того, щоб краще запам'ятати, як воно вимовляється, можна слухати і так собі допомагати його вивчити, його звучання. Деякі застосовують транслітерації, але я розумію, що дуже багатьом людям це незручно. Її спочатку треба навчитись читати правильно, а потім уже використовувати. Тому через Google перекладач було б значно зручніше. І хотілося б сказати, що ви написали, чи не зашвидко, і чи ви записуєте слова, чи вам легше буде, якщо ми просто їх потім скинемо, і у вас вже буде як онлайн-презентація, плюс у нас там інші матеріали і підготовлені. Да, тоді без проблем. У нас також є створений квізлет. Ми після цього, після пари закинемо вам в цей Google Classroom, і там ви зможете всі слова передивитися, і також там є додаткові програми, ну, ці програмки, які допоможуть вам їх вивчити. Що ще, можемо практикуватися, як вони вимовляються, власне, слова. Повторимо їх заново, ви їх оглядово передивилися, дізналися більше, що вони означають. І зараз ми їх спробуємо проговорити, ви можете теж попрактикуватися, у вас мікрофони виключені, тому, в принципі, вас ніхто чути не буде, з цим проблем не буде, якщо не виходить. To paste. Вставити. Ще раз нагадую, що це дуже важлива команда. Ctrl-C, Ctrl-V всі використовують. Тому to paste і to copy. Ще раз можете передивитися, проговорити. Так, і ми тоді перейдемо до наступного. To delete і to create. Хочу підмітити, що зазвичай всі, коли вивчають слова, всі дієслова використовують з to,
Це просто інфінітивна, тобто базова форма дієслова, це як у нас видалити, тобто немає ніякого часового або ніяких признаків дієслова, воно ні на що не вказує, воно просто означає якусь дію. І ще раз повторю, to delete – видалити, і to create – це створювати або створити. Перейдемо далі. Слова to connect і to disconnect. Відповідно, під'єднатися, підключити, або від'єднатися, відключити. Тут теж ви звертайте дуже увагу на, власне, те, як слова пишуться. Ще раз хочу це підмітити. Наступні – це слова to download і to cancel. To download, напевно, всім дуже часто випадає. Всякі фільми скачували, всякі ігри скачували, і воно випливає дуже часто. Наступне слово – device. Device, в принципі, англомовне слово похідне. І laptop. Легко вимовляється, швидкий. Слова cable та порт. Далі у нас іде слово bug і слово spam. Spam просто є теж в українській мові, так само bug. App. Нагадаю, що повне слово – це application. Далі у нас слово data і похідне від нього, однокоріневе, можна сказати, слово database. Слово spreadsheet. В цих більш складних словах ви звертайте увагу на те, як воно пишеться. Наприклад, дві букви «і» читається як, точніше, да, як «і», тому не плутати його з «i». Screenshot. Screenshot. В принципі, якщо ви просто українською транслітерацією скажете, всі зрозуміють. І слово алгоритм. Алгоритм. Тепер ми спробуємо зіграти з вами в гру. Трішки перевіримо, як запам'яталися слова, що було незрозуміло. Ви продовжуйте писати слова, питання в чат, якщо що. І зараз увімкнемо гру. У нас тут виникло запитання. Так. Попросити вас, запитати у вас, чи ви будете додавати ці слова в квізлет? Вони всі є в квізлеті, будемо в кінці лекції скинули. Або на... Я забуваю, це я розумію. Через Google Classroom. Так, Google Classroom. Вам минулому кидали через Google Classroom, ми їх всі скинемо туди. І так само я продублюю ще на Drive по Word для тих, чий комп'ютер не може відкрити Quizlet. Да. Тоді всі, хто можуть, зайдіть, будь ласка, на сайт quiz.sh. І по коду, воно зразу перейде на сторінку, там просто треба довести код, і ви можете доєднуватись до гри. Зразу розповім правила, вона дуже схожа на Kahoot,
Просто Kahoot не пускає більше 10 людей в одну гру, а тут можна більше, тому якщо ви грали колись в Kahoot, то воно точно таке саме. Буде вибиватися слово українською і 4 варіанти англомовних. У вас є 20 секунд, щоб обдумати, нажати варіант. І там в кінці будуть давати такі, ну, бали, можна сказати. За кожне питання, за кожну правильну відповідь дають 1000 балів, і в кінці можете подивитися, скільки у вас правильних відповідей. Всього буде 20 питань, тобто якщо 20 тисяч, всі правильні, і так далі. Якщо хтось не може доєднатись, напишіть в чат, щоб ми знали, почекати чи ні. Всі? У нас 34 люди нас показують. Ну, почекаємо. Код можна побачити на екрані, там, де написано Enter Game Code. Це для тих, хто задає питання в чаті. Дехто пише, що не може підзнати, оскільки трансляцію дивиться зі смартфону, і це незручно. Я думаю, що можна починати з цієї кількості учасників, які є. Так, тобто ми бачимо, копіювати це у нас ці копії, або просто копії. Поговоримо про інші слова. To save – це зберігати, ми пізніше теж обговоримо ці слова. І з тих, що ми вже говорили, це to connect – це під'єднатися. Так, правильно, да. To cancel – відмінити. To copy – це у нас копіювати вже було. To connect – під'єднатися. І cable – це у нас кабель.
Так, 65% правильних. To disconnect – це від'єднатися. Bug – це баг або збій в програмі. To download – це у нас скачати або завантажити. І dangerous – небезпечний – це у вас було на минулому занятті слово. Так, проговоримо. To download – завантажити. Data – це дані. Device – пристрій. І to delete – видео. To paste – вставляти. To develop – це те, що у вас було в минулих словах, тих, які ви вчили до того, розробляти. To connect – це під'єднуватись, ну і Ctrl-V – це так, щоб легше було запам'ятати, це вставити в команду. Тут чомусь неправильно поставилась відповідь, тому що правильна відповідь – device. App – це у нас application або додаток. Spam – це спам, непотрібна інформація, листи. І keyboard з минулого навчання – це клавіатура. Ну, тут у нас 100% правильних відповідей. А, ні, не 100. Троє не відповіли, але все одно. Роз'єм – це у нас порт, або порт по звичайному. Database – база даних. Picture і member – це з минулих 20 слів. Picture – це картинка. І member – це член команди. Так, у нас 23 правильні відповіді. Двоє не відкрили, тому ще раз подивимось. Правильний відповідь – скріншот. Також у нас є слова з минулих уроків. Це security, безпека або охорона. Password – пароль. І picture – картинка. Або зображення.
Так, у нас шестеро трошки не попали. Добре. Значить, правильно відповідь спрятчий, електронні таблиці, алгоритм, це алгоритм, скріншот, як ми вже говорили, скріншот, або знімок екрану і дейтабейс, база даних. Супер. Правильно відповідь лептоп. Також баг – це баг або поломка якась, app – додаток, gadget – gadget. Так, ну тут всі, напевно, вже зрозуміли. Ну і тут одне слово «сейф» з минулого навчання «зберегти». Да, тут, як я вже зазначив, дуже важливим є власне спелінг, тобто написання слова. Алгоритм, можете подивитися, як воно пишеться. Алгоритм, наступне слово, тут неправильно, можете підмітити, неправильно написано, бо це неправильно. Взагалі супер. Да, правильно, data – це у нас дані. Крутецько, да. App – це у нас додаток, і game – це гра. Теж змінили слів ваші. Ну, правильно, да. Створити, створювати це to create.
Так. Cable, правильно, це кабель. І system, це з минулих слів, це у нас система. Всі, хто відповідали, відповіли правильно. Під'єднатися – це у нас тікане. О, тут всі звернули увагу на написання слова. Да, спам у нас пишеться через A. Знову ж таки, да, всі вибили правильне слово по спелінгуванню. Да. База даних – це у нас database, і data – це у нас просто дані. Да, там в одному з питань неправильна відповідь, точніше, правильний варіант неправильно був позначений, тому, в принципі, всі, хто відповів по 19 тисяч – це всі слова правильні. Я думаю, ми закінчили, тому можемо перейти до питань, які у вас виникли. Тут є одне питання. What is VPA? Але я так розумію, що це просто в програмі щось було неправильно написано. Ще раз, це погано чути. What is BPA? Я так розумію, що це просто в програмі щось було неправильно написано. А, так, да, це просто навпаки слово написалося. Ну і всі оцінили програмний баг і активно почали використовувати це слово в чаті після того, як відповідь була одна неправильна. Вже є прогрес. Хтось написав, що як у автошколі, шансів дати всі правильні відповіді немає. Всім сподобалось, судячи з коментарів. Я пропозицію зіграти ще раз, ми, по суті, можемо ще раз пройти гру, якщо є ще бажаючі. Або ми можемо скинути посилання на гру в цей, в Google Classroom і продублювати на цьому, і ви теж можете зіграти самі. А тоді не буде конкуренції. Буде конкуренція, але тут не вивчити, а не грати з ким. Так, бачиш, тут буде загальний ефект. Тому можна зараз ще раз пройти гру. Ні, ми, в принципі, на наступному занятті почнемо з того, що ми перевіримо, як запам'яталися слова.
і знову ж таки зіграємо в гру, щоб дізнатися. Після тих, що доєднаються інші люди, які не змогли того разу доєднатися, то буде класно. У нас всього 30 з чимось, а доєдналися 26 хвилин, 24. По факту у нас 37 людей зараз. Ну, можемо спробувати ще раз, щоб доєдналися більше людей. Якщо є хтось проти, то можете, я думаю, не доєднатися, якщо вже пройшло гру. Можете запитати? Окей, вийду. Добре, тоді ми включаємо демонстрацію екрану і доєднуйтесь до гри. Хто просив посилання в Slack, я надіслала. Ще раз повторю, тим, хто не знає, як доєднатися, заходите на сайт quiz.sh і там зразу буде просити код, і ось він у вас на екрані, TAWUD. Так, зачекаємо ще 2 хвилинки, щоб доєдналися, що хто хоче. Так, мені більше ніхто не доєднується. Я можу починати і ще зачекати. Добре, ні, мене бачу повідомлень, тому починаю. Так, супер. У мене будуть проходити всі слова, я не буду прочитувати всі, просто щоб вас краще запам'яталось в пам'яті, прочитаю, що копіювати – це копію. Супер, тут всі правильно відповіли.
cancel, відмінити, скасувати. Так, disconnect, від'єднатися. Тут в слові може легше запам'ятати, що connect, це як ми кажемо сленгом connectedись. Тому якось так. Наступне. Так, супер, все правильно відповіли. Тут праворуч в куточку знизу є найкращий гравець питання. Хто найшвидше і правильно відповів, тому якщо ви пам'ятаєте свою аватарку, то можете подивитися. Так, я зараз зменшу екран. Ось його внизу. Якийсь хребочок був. Добре, наступний. Та супер вставляти paste або альтернативна відповідь контролер. Наступне. Так, це те питання, яке неправильно написано, але всі молодці. Пристрій – це девайс. Да, до речі, ніхто не запам'ятав, що тут є баг, і так би могли б на перше місце тут не йти. Добре, дякую. Так, порт розумієм, або просто порт, не знаю. Так, тут майже всі правильно відповіли. Знімок екрану – це скріншот. Наступне.
Давайте ще раз пройдемось по всіх питаннях, де на всі вгадали. Електронна таблиця – це spreadsheet, database – це база даних, скріншот або знімок екрану, і алгоритм – це алгоритм. Наступне. Так, пройдемось знову для всіх, на всякий випадок. Лептоп – це ноутбук, правильна відповідь, ми самі вже цих іноді кажемо лептоп. Еп – це додаток, гаджет – це гаджет, і баг – це поломка або баг. Тут, по суті, всі майже молодці, баг, поломка. Або збій. Да, тут уже більше людей правильний варіант вибрали. Ще раз наголошую, що ми звертаємо увагу на правопис слова. Data – це у нас дані, і тут available – це з минулих ваших слів, доступні прикмети. І правильно у нас F – це додаток. Знову ж таки, правильно, create, to create, це створювати, створити.
Правильно, кабель – це у нас кейбл, і систем – це у нас система. Да, to connect, це у нас під'єднатися. Да. Спам – це у нас спам, не потрібна інформація, різноманітна реклама. Видалити to delete. Правильно, database – це у нас база даних. І тут, знову ж таки, ви можете подивитися свої результати. У вас на телефонах, девайсах теж можна писати, який у вас результат. І ми закінчили цю гру. У нас, по суті, лишилось ще 5 форм, якщо є якісь ще запитання, можемо швиденько пройти. Я так розумію, що всім дуже подобаються ці ігри, тому ми спробуємо наступного разу трошки більше придумати інтерактивних питань і завдань. Так, ми тоді вам скинемо посилання на гру, на презентацію і на квізлайт, щоб ви могли вдома самі теж погратися. Так, хотіла би додати, що всі посилання будуть викладені в класрумі, в нашому класі з англійської мови, і вони будуть подубльовані в каналі General, де ви зможете мати до них постійний доступ. Слова також будуть завантажені в Word, і окремо буде посилання на Quizlet, якщо комусь зручніше працювати з картками. Добре, якщо тоді питань більше немає, то можемо потрошки закруглятись. Дякуємо величезно Назару і Софії за те, що провели нам такий інтерактивний урок. Так, вже повідомлення з'являється. Дякую, thank you. Так, було весело. Все, величезно вам дякуємо. До наступної зустрічі.
Так, а всім ветеранам нагадую, що на наступному тижні, в декого на вихідних, у вас будуть зустрічі з вашими волонтерами. Будь ласка, відвідуйте їх, і якщо хтось ще не доєднався до групи з волонтерами, напишіть про це мені. Все, бувайте. Дякую.